У другій українській футбольній лізі кількість команд, що представляють Одеський регіон, на порядок більша, ніж в інших професійних турнірах. У сезоні 2021 до клубу «Реал Фарма» з Одеси додалися «Зорянські Балкани», які, нагадаємо, з фінансових міркувань не могли заявитися в першу лігу. Наприкінці тижня і фармацевти, і «Зорянці» провели матчі другого туру другої ліги. Команда з Одеси знову програла. Цього разу нещодавно створеному харківському «Металу» 0-6. Це друга поразка поспіль аптекарів. Балкани свою зустріч також завершили розгромом. Проте на свою користь. Результат гри з дублерами МФК «Миколаїв» було вирішено до 33-ї хвилини. Футболісти із Саратського району забили 4 м'ячі. Відзначимо дубль Костянтина Пархоменка після дальніх ударів. І спокійно довели зустріч до переконливої перемоги. Нагадаємо, що в першому турі балкани поділили очки з дніпровською перемогою 0-0. В активі команди Андрія Пархоменка 4 очки після двох ігор.